Сезон сюрпризів на радіо «Голос надії» вже розпочався. Ранкова передача «Wake Up» наповнить ваш ранок надзвичайним позитивом та енергією. Ще більше цікавої інформації, пізнавальних рубрик, а також зустрічі з унікальними гостями. Вас чекає авторська передача Артура Бондарчука «Натхнення». Приголомшливі та невигадані історії життя реальних людей. Вражає їх міцний дух, тверді переконання та позитивний погляд на життя. Отримуйте нові випуски передач через підписку на подкасти на сайті radio.hope.ua. Для користувачів соціальних мереж доступні регулярні оновлення у групі ВКонтакті /голоснадії. Залишайтесь на радіохвилі «Голос надії».